Масштабну мережу наркоторгівлі викрито на Харківщині. Канада готується передати Україні партії снайперської зброї. Стрілянина у Торонто. Один загиблий, 13 поранених. Головні новини першої половини понеділка. Зараз в інформаційному випуску у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Одного українського захисника поранено в районі проведення операції об'єднаних сил. За минулу добу російські окупаційні війська 15 разів порушили режим припинення вогню. Ворог прицільно бив по захисниках Кримського, Новоолександрівки, Зайцевого, Авдіївки, Старогнатівки, Мар'їнки. В Досвіта бойовики вже двічі обстріляли українських армійців біля Майорська та Широкиного. Як повідомляє розвідка, двоє окупантів отримали поранення. На передовій побували наші кореспонденти. Їхній репортаж зараз у випуску. Опорний пункт українських військових поблизу окупованого села Петровське. Цю територію наші армійці взяли під контроль кілька тижнів тому. Вони закріпилися на стратегічній висоті. Позиція рилась, скриваясь від противника, маскируясь. Ну, со временем, наконец-то не поняли, що ми тут і почали діяти. Тепер не буває і дня без обстрілів. Ворог намагається вибити наших військових, але йому це не вдається. Звідси встановили вогневий контроль над кількома автомобільними розв'язками. Зараз окупантам підвозити боєприпаси не так просто. Вона контролює під'їзди в Петровське зі сторони Стиви, цю вілку. Вона контролює під'їзд к Вікторовці. Вона контролює під'їзд зі сторони Роздольного і, виходить, дорогу, яка веде на Стару Ласпу, Нову Ласпу. А це вже Донецький напрямок. Позиції українських військ в районі аеропорту та шахти Бутівка. Солдати кажуть, артилерія противника поки що мовчить. Але це мало тішить. Бойовики інтенсивно стріляють з іншої зброї. Стрільба відбувається. Постоянно. Як постоянно? Ну, як кожен вечір починають там активізуватися, приблизно часам к 8. Прострілюють. Працює снайпер. Іноді там, ну, прицельно працюють міномети, там, ну, по пару штук. На Луганському напрямку обстрілів менше, але активно працюють ворожа розвідка і диверсанти. Ну, там на перегоні буде. Там дивиться, бо там їм удобно місце перепливати буде. Одну з ділянок, де може пройти диверсійно-розвідувальна група противника, контролюють два бійця. Біля кулемета Руслан і Антон Коваленки, батько й син, родом з Чигирина. Воюють вже не перший рік. Кажуть, найманці періодично намагаються потрапити у наш тил, але марно. Я чекав, щоб він підійшов до дерева. І мухою на мінімум контузія. Щоб менше лазить. Батько і син підписали контракт, готові і далі битися за рідну землю. Просять тільки не зв'язувати руки угодами, які заборонено порушувати тільки нашим бійцям. Катерина Сирюкова, Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Українських полонених у в'язницях ОРДЛО катують і гвалтують. Про такі звірства бойовиків розповіла в інтерв'ю представниця України в гуманітарній підгрупі щодо врегулювання ситуації на Донбасі Ірина Геращенко. Вона зазначила, що у звільнених лікарі діагностують черепно-мозкові травми, їх катували, били по голові, декого гвалтували. Канада надасть Україні снайперські гвинтівки. За словами депутата консервативної партії Канади Джеймса Безана, між країнами вже укладено відповідний контракт. Після отримання дозволу від канадського уряду, що є простою формальністю, зброю одразу можуть доправити до України. Раніше представники консервативної партії Канади також запропонували передати Україні партію летальної зброї, яка раніше була призначена для іракських курдів. Вартість партії – 9,5 мільйонів доларів. Сполучені Штати посилили захист від Росії у кіберпросторі. Директор Агенції національної безпеки США Пол Накасоне повідомив про створення робочої групи з протидії російським кіберзагрозам. Американське кіберкомандування активізувало свою діяльність на тлі звинувачень на адресу Росії про втручання у президентські вибори 2016 року і спроби вплинути на майбутні вибори до Конгресу.
Естонська розвідка викрила мережу російських агентів впливу. Про це у США на форумі безпеки в Аспені заявив директор департаменту зовнішньої розвідки Естонії Мік Марран. За його словами, крім політиків, до цієї мережі залучені деякі журналісти, дипломати та бізнесмени. Марран не назвав жодного прізвища, але зазначив, що естонська розвідка уважно стежить за тими, хто намагається прищеплювати любов до руського міра. В обмін на лояльність кремлівські емісари пропонували політичну підтримку, ексклюзивні бізнес-можливості чи банально гроші. Греція може скоротити терміни засудженим українським морякам, так заявляють в українському МЗС. Йдеться про Сергія Шваюка і Петра Литвинчука, яких визнали винними у перевезенні нелегальних мігрантів і засудили на 180 років ув'язнення. За словами заступника директора департаменту консульської служби Василя Кирилича, грецький суд уперше дав по 6 років за кожного перевезеного нелегала. Тож є сподівання, що надалі він іще зменшить покарання до 5, а це означає суттєве скорочення терміну. Наразі ж адвокати українців готуються подати апеляцію на такий вирок. І загалом у грецьких в'язницях 150 наших моряків і ще 16 членів екіпажу «Меконськ Спірит» очікують рішення влади Греції на судні. Їм закидають нелегальне перевезення зброї. Сьогодні у Ростові-на-Дону розпочався суд у справі українського політичного в'язня Павла Гриба. Це перше засідання, де розглянуть справу по суті. Хлопця звинувачують у сприянні тероризму. Нагадаю, торік у серпні 19-річного Павла Гриба, який поїхав на зустрічі з дівчиною до Гомеля, викрали російські спецслужби. Кілька тижнів про долю юнака нічого не було відомо. Пізніше з'ясувалося, що його тримають у СІЗО Краснодара. Тепер він у Ростові-на-Дону. Знову смертельна ДТП на українських дорогах. Двоє загиблих, серед них одна дитина. Аварія сталася неподалік міста Березань на Київщині. Водій не впорався з кермуванням і влетів у припарковану вантажівку. Двоє пасажирів, 73-річна жінка та 10-річна дитина, загинули. Причини аварії з'ясовують. Транснаціональну банду наркоторговців викрили співробітники СБУ на Харківщині. Як повідомили у прес-службі відомства, ділки налагодили контрабанди постачання кокаїну з Європи. Далі наркотики великими партіями збували по всій Україні. Одного злочинця затримали під час продажу 300 грамів кокаїну за 30 тисяч євро. В СБУ зазначили, загальна вартість вилученого у спритника товару на чорному ринку сягнула би 1,5 мільйона гривень. Зараз правоохоронці працюють над викриттям усіх учасників кокаїнового бандформування. 10 тисяч людей залишилися без води у двох військових містечках на Дніпропетровщині. У кранах або порожньо, або з них біжить брудна вода. Таке вже триває понад місяць. Чому виникла проблема та чи долають її, дізнавалися наші кореспонденти. Крані, звісно, води немає. Вода у військовому містечку Черкаські з'являється тільки двічі на день – на 30 хвилин вранці і ввечері. Тож люди встигають набрати лише по кілька літрів. Якщо літр приблизно 1,5 хвилини набирається, скільки можна за 20 хвилин набрати води? 20 хвилин – це подача води. До того ж, вода – то і ржава, то з піском. Бойлери, пральні машини, фільтри – все виходить з ладу. От у мене, допустимо, вода біжить, у кухні біжить така вода, там світляє, у туалеті ржава, а в ванні голубає. Куди я знаю, що я туди дитина посажу, і він не покриється якимось. І все це триває цілий місяць, хоча усі рахунки сплачують вчасно. Питну воду купують щодня, на ній же і готують. Нормально помитися неможливо. Ребенка надо, каже, и покупать, и помыть. Он вымазывается, ну, часто очень. Я живу на 4-м этаже, еще плюс муж вату. Вот так вот и носим по 3 рази в день. Води немає через постійні прориви водогону. Дірки у трубах латають дерев'яними чопами. 36 кілометрів повинні були зроблені за 16-й, за 17-й рік. Но, к сожалению, из-за нефинансирования проекта, государственной экспертизы, этот вопрос задержался практически на 2 года. Если не будут выделены деньги и не будут приняты терминовые действия, у нас не только воды не будет, у нас отопления не будет. Така ж ситуація у сусідньому селищі Гвардійське. Тільки тут ще й з каналізацією проблеми. Нечистотами вже заповнені всі підвали і колодязі.
поступають дзвінки з зони проведення операції об'єднаних сил від офіцерів і прапорщиків з метою, щоб ми тут розібралися з ситуацією. Ми винуждені зараз вишукувати якісь рішення, тому що селищна рада з бюджетом 2 мільйони в рік, вона не спроможна в повному об'ємі обслуговувати. Але люди не хочуть терпіти, кажуть, готові до радикальних дій. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Євген Кудінцов. Новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Сучасні бої за палаци точаться у залах суду. На Закарпатті Невицький замок виграв грант на ремонт на початку цього року, але використати гроші не можуть. Виявилося, Ужгородський суд позбавив палац статусу історичної пам'ятки. Деталі ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Невицький замок – фортпост Ужанської долини. Після великої пожежі у 16 столітті він прийшов у занепад. Наразі ця пам'ятка архітектури в аварійному стані. Ми навіть не дивимося, що там може бути, чи обвалиться щось. Про це ми не думаємо. Обвалюються деякі стінки, конфорси, які утримують замкові стіни. І зруйнувався вже дах на малої вежі, впав. І є загроза падіння з великої вежі даху. На початку цього року на реконструкцію Невицького замку виділили грант – майже 12 мільйонів гривень. Але раптом з'ясувалося, що за документами це нібито і не замок. Виявляється, по документах це просто нежитлова будівля, як будь-яке кафе, сарай чи інший об'єкт. У 2010 році Ужгородський суд на прохання Кам'яницької сільради передає Невицький замок на баланс села, як звичайне нежитлове приміщення. Бачили, що він руйнується і мали намір щось зробити з ним, тому робили первоосновуючі документи, тобто взяли його на свій балансовий облік. А цьому передувало річне оголошення у реєстрі без хазяйного майна, який існує в нашій державі. Ніхто на нього не претендував. Прокуратура звернулася до апеляційного суду з проханням скасувати рішення про те, щоб замок перевести на баланс Кам'яницької сільради. З 10-го року змінився правовий статус. Ви як орган, котрий здійснює охорону, що ви робили 8 років? У обласному управлінні культурної спадщини запевнили, їхніх представників на засідання Ужгородського суду у 2010 році не запрошували. Тоді ж суд не врахував ще одну важливу обставину. Судом першої інстанції не враховано, що Невицький замок ще в 2009 році було внесено до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад. Тобто на момент прийняття цього рішення судом Невицький замок він не був безхазяйним майном. Апеляцію прокурорів судді задовольнили, рішення передати замок сільраді скасували, але поки руїни були без статусу пам'ятника архітектури, поруч почали будувати туристичний комплекс. Роботи продовжуються, землю приватизували, тож доведеться знову йти до суду. Катерина Сривкова, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Далі події з-за кордоном. Сполучені Штати готові створити зону вільної торгівлі для країн Великої Сімки. Напередодні в Буенос-Айресі з такою заявою під час зустрічі з колегами з країн G20 виступив міністр фінансів США Стівен Мнучин. Задля цього ЄС має виконати три умови – скасувати мита, торговельні бар'єри та дотації. У відповідь міністр фінансів Франції Брюно Ле Мер заявив, що спочатку США повинні скасувати тарифи на сталь та алюміній, а також відмовитися від погрози запровадити мита на ввезення автівок із Євросоюзу. Ближче до капіталізму. Парламент Куби схвалив проєкт нової конституції країни. Попри проголошення побудови соціалізму, одним із основних принципів документ уперше визнає право на приватну власність. Крім того, оновлена конституція запроваджує посаду президента з обмеженням на 10-річне перебування при владі та забороняє дискримінацію за гендерною ознакою. Тепер новий проєкт основного закону мають підтримати на всенародному референдумі. Його парламентарі пропонують провести у найближчі 4 місяці. Одна людина загинула, ще принаймні 13 поранені внаслідок стрілянини у канадському Торонто. Одна постраждала, це 9-річна дівчинка, вона в критичному стані. Нападник відкрив вогонь у житловому районі міста. Очевидці кажуть, чули щонайменше 25 пострілів. Зломисника, зрештою, застрелили. Мотиви його вчинку поки що невідомі.
Спочатку я думав, що це феєрверки, а потім побачив, що звідти біжать люди. Ми не знали, що саме відбувається, але теж почали тікати. Люди кричали. Неможливо було повірити, що це відбувається насправді. Потужний вибух поблизу аеропорту у Кабулі. Щонайменше 23 загиблих, 107 поранених. Теракт стався одразу після того, як до країни прибув віце-президент Абдул-Рашид Дустум. Політик повернувся на батьківщину після року вигнання. В МЗС припустили вибухівку біля головного входу, заклав терорист-смертник. Сам Дустум не постраждав. В Ірані після землетрусу рятувальники і далі розбирають завали. Наразі відомо про 287 постраждалих. Зо півсотні людей шпиталізували. Про жертву наразі не повідомляють. За останні кілька днів країна пережила 3 землетруси. Перші поштовхи магнітудою 5 сталися на півдні, буквально за кілька годин, і ще потужніші на заході. Грузія не визнає дипломатичних відносин між Сирією та Південною Осетією. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ країни. Напередодні голови МЗС Сирії та Південної Осетії підписали угоду про встановлення дипвідносин. У Тбілісі наголосили, визнання окупованого грузинського регіону є нелегітимним, як і сам режим Асада. Нагадаю, раніше Грузія розірвала дипломатичні відносини з Сирією через визнання Дамаском незалежності Абхазії та Південної Осетії. Влада Еквадору може позбавити Джуліана Асанжа прихистку в своєму посольстві в Лондоні та видати його владі Британії. Про це з посиланням на джерело в еквадорському МЗС повідомило одне з британських видань. Статися це може вже за кілька днів під час візиту президента Еквадору Леніна Морено до Британії. Засновник Вікілікс переховується на території посольства середини 2012 року. Австралієць побоюється екстрадиції до Сполучених Штатів, де йому загрожує в'язниця за оприлюднення на своєму сайті сотень тисяч секретних урядових документів. У ЄС готують повну заборону торгівлі виробами зі слонової кістки. Згідно з міжнародною угодою 89-го року, зараз не дозволено продавати нові вироби з цього матеріалу. Виняток становить антикваріат. Утім, активісти виявили махінації з сертифікатами, коли під виглядом старовинних пропонують нові речі. Раніше зовсім заборонити продаж виробів зі слонової кістки вирішили у Великій Британії. Там уже розглядають відповідний законопроєкт. Його має намір узяти за основу Євросоюз. Німці рятуються від спеки пивом. Хмільний напій зараз настільки популярний, що тамтешні бровари скаржаться на нестачу пивних ящиків та пляшок. Лише за 2 попередні місяці вони продали рекордну кількість пива. Виробники кажуть, замовили додатково тисячі ящиків, проте їх усе одно замало. Деякі броварні вже закликали німців у соцмережах перед відпусткою здати всі порожні пляшки. Мовляв, поки вони грітимуться на пляжі, броварі знову наповнять посудене пивом. А от у Білорусі нашестя мух. Жителі Вітебська зняли на відео велетенські зграї комах на вулицях, які нагадують зимову заметіль. Місцеві кажуть, таке зазвичай трапляється у серпні, коли мухи масово вилуплюються поблизу водойм, і в них починається шлюбний період. Їхні ранні нашестя пов'язують із глобальними змінами клімату. У США знову запустили надувного Трампа Курча. 10-метрову фігуру цього разу в арештанській робі відрядили у плавання біля берегів Сан-Франциско. Надувне Курча з характерною зачіскою є символом руху проти президентства Трампа. Його активісти заявляють, що вважають очільника країни слабким і неефективним лідером. Уперше ляльку використали на марші у Сан-Франциско понад рік тому, вимагаючи від Трампа оприлюднити податкову декларацію. На старт увага поповзли. У Великій Британії відбулися щорічні перегони равликів. Хто першим дістався фінішу, дивіться. Найшвидший з найповільніших. 1500 равликів змагалися за звання кращого бігуна. Перед ними чимала дистанція – 33 сантиметри. Перегони проходили на спеціальному столі з трьома намальованими колами. З
спортсмени мали якнайшвидше виповзти з маленького кола і перетнути лінію найбільшого. Щоб глядачі не заснули під час змагання, поверхню столу змочують водою. Тоді равлики рухаються швидше. А от кому точно не до сну, так це власникам бігунів. Вони запевняють, це серйозне змагання, а їхні улюбленці – справжні спортсмени. У нас є власна команда. Ми серйозно ставимося до перегонів, вирощуємо равликів на спеціальних фермах. Та навіть є схили для тренування. Крім того, ми слідкуємо за їхньою дієтою та дотримуємося антидопінгових правил. Усе, як у серйозному спорті. Взяти участь у перегонах може будь-який слимак. Неважливо, звичайний чи вирощений на фермі. Внесок складає усього 20 пенсів – 8 гривень. І ваш улюбленець може взяти участь у змаганнях. Цього року були складнощі через спеку. Утім, це не завадило глядачам розважатись. Це так весело, ми у захваті. Так смішно спостерігати, наскільки всі схвильовані перегонами. Першим став равлик з незвичайним ім'ям Хоста. Воно й не дивно, адже перемога врятувала йому життя. Я назвала його Хоста, тому що він все літо поїдав листя Хости у моєму садку. Вранці я зняла його з кущів і сказала, якщо ти не виграєш, я тебе розчавлю. Перегони равликів проходять уже 60 років. Хто наступним отримає нагороду, срібну кружку та листя салату, дізнаємось через рік. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. В Італії розпочався один із найвідоміших фестивалів повітряних куль – Кубок Саргантіно. У ньому беруть участь близько сотні учасників із 22 країн світу. Цього року чемпіонат відзначає свою 30-ту річницю. Він відбувається у регіоні, який славиться своїм вином. Тож учасники мають змогу не лише запустити у повітря кулі, а й оцінити здобутки виноградарів. Оскільки захід неабияк популярний серед туристів, триватиме він цьогоріч довше – не 10, а 15 днів. Зустріч чемпіона. Уночі до Києва повернувся боксер Олександр Усик. Після тріумфального бою з росіянином Муратом Гасієвим Усик став першим в історії України абсолютним чемпіоном світу. Зустрічала спортсмена і наша кореспондентка Юлія Касян. Шанувальники Усика почали збиратися в аеропорту Київ ще за годину до приземлення літака. Попри пізній час підтримати українця прийшли десятки людей. Ми приїхали, щоб зустріти Олександра Усика та привітати його з перемогою, з такою важливою для нього, для всіх українців перемогою, тому що за нього вболювали всі українці та й, мабуть, весь світ. Кожна хвилина бою, кожна секунда – це є таке хвилювання, воно як на грані. Дуже давно вболіваю просто за нього і хочемо побачити його вживу. І якщо можна, зробити спільне фото. Дуже вражаючі емоції були. Дуже переживав з нашого боксера, оскільки суперник був дуже серйозний. Але Усик вийшов і показав, що він набагато кращий за всіх остальних. Натовп зустрів Усика гучними оплесками та заспівав «Нога еліта». Спортсмен зізнався, після поєдинку добу практично не спав. Какие у меня ощущения? Да никаких. Я спал полтора часа, когда мы летели сюда. После боя я еще не спал. Ну так вот, эмоционально как-то. Очень хочется приехать домой, принять душ и вот так вот лечь и ножки вытянуть. В фіналі всесвітньої боксерської суперсерії у Москві Усик зустрівся з росіянином Муратом Гасієвим. Бій тривав 12 раундів. Перевага українця була беззаперечною. Усик став першим в Україні і четвертим у світі боксером, який зумів об'єднати всі чемпіонські пояси в своїй вазі. Свою перемогу Олександр присвятив батькові та наставникам. Я отцям її посвящаю. Моєго отця вже, к сожалению, нету, но те люди, которые способствуют моему восхождению там каким-то титулам, моей карьере, я посвящаю эту победу отцам. Усик розповів, що був приємно вражений підтримкою глядачів. Поки що боксер планує відпочити, побачити дітей та провести час з родиною. Водночас уже думає про майбутній бій. Серед можливих суперників – Тоні Беллью. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення наразі. Свіжа інформація та розвиток подій вже в наступному випуску. Це буде о 17:40. Побачимось і на все добре.